Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Депутати Тернопільської міської ради прийняли бюджет на 2020 рік. Доходи Тернопільської громади в наступному році становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів. Більше 19 мільйонів гривень у 2020-му не вистачатиме на зарплати вчителям. Також на сьогоднішній сесії міськради прийняли зміни до бюджету громади на цей рік і звернулися до президента з проханням повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Про ці та інші рішення сьогоднішньої сесії розповість Богдана Сарабун. 42-га сесія Тернопільської міськради розпочалася з виступів депутатів. Але я хотів би підгадати, що на попередній сесії ми придбали білоруські автобуси 22 штуки з російськими комплектуючими. У нас немає львівського заводу і львів'ян, які там працюють. У нас немає в кінці кінців того Богдана Порошенківського. У нас є білоруські автобуси. Чому так стається, я не знаю, але бандерівців був гарний звичай. Вони приходили до москалів, казали прошу пана Догіляки. До мене звернулася громадська організація «Тернопільські підсумки» з одним єдиним проханням – передати шнурок і мило міському голові Тернополя за білоруський автобус. Щиро дякую. Сергій Віталович, для вас. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Далі депутати розглянули звернення до президента України. У ньому вони пропонують повторно присвоїти звання Героя України Степану Бандері. Вважаємо, що героїзм Степана Бандери має бути визнаний на найвищому державному рівні. Цьому історичному факту не має заважати жодній юридичній колізії. За звернення проголосували 33 депутати з 36 присутніх. Наступне питання – внесення змін до програми розвитку пасажирського транспорту. Протягом 2019 року ми купили 20 одиниць автобусів моделі МАН-А21. І також купили 2 тролейбуси. Це 2019 рік. Протягом 2018 року ми придбали 1 автобус МАН, а також 4 тролейбуси. Що було мотивацією все-таки придбання вами як народним рухом на посаді начальника управління транспорту? Білоруських автобусів, а не українських автобусів. Ми ще навіть не уклали угоди, тому що немає коштів. Кошти появляться тільки в 2020 році. І тим більше, що це не будемо ми купляли, це буде купляти банк, бо це є лізінг. Тобто нашої вини тут немає. Яка вона, про що ви говорите, взагалі, при пам'яті? Про що ви говорите? Ви на підставі чого купляєте автобуси? Питання ціни і якості, що ви пояснюєте? Чи ви взагалі не компетентний? Сергій Віталійович. Юрій, ви взагалі розумієте, про що йде мова? Чи ви вже замучені на цій посаді працювати? Сергій Віталійович, готуйтесь до сесії другий раз, а не приходьте на підготовлені. Сергій Віталійович, дозвольте, я прокоментую, чому я задав це запитання. Я зробив депутатське звернення по питанню комплектуючих даних автобусів. Шановні друзі, я хочу зачитати, що мені відповіла структура, яку зараз представляє пан Мединський. На ваше депутатське звернення повідомляємо, що в Тернопільській міській раді відсутня інформація з переліком вузлів та агрегатів, з вказанням країни-виробника, з яких будуть укомплектовані автобуси МАЗ. Тобто ми що, купляємо кота в мішку? Ай, Боже, Боже. Та дайте відповідь в кінці кінців. Це 22 автобуси, це економіка держави. Ми завозимо російські запчастини, в той же час кличемо слава Україні і Бандері. Що ви не можете пояснити? Що? Можете пояснити, що? Прошу. Ви можете пояснити чи не можете пояснити? Що пояснити? Дякую. Ігорович, я вважаю, що ви запрацювали на тій посаді, подумайте про зміну роботи, я вам просто рекомендую це зробити. А для тих, хто поняття не має, про що говорить, кричить на всю Україну, хочу пояснити, що автобуси робляться за німецькою технологією, з німецьких і китайських комплектуючих. Наступні рішення, за які проголосували депутати, це зміни до програми розвитку велосипедної інфраструктури міста та реформа житлово-комунального господарства. Що зміниться у цих сферах, розповів начальник управління житлово-комунального господарства Тернополя Олег Соколовський. Ми передбачаємо практично на всіх вулицях виконання велодоріжок, де це можливо, тому що в нас є проекти і є завужені тротуари, де ви не зробите. Тому там, де немає, будемо робити розмітку на проїзній частині. По точному році було передбачено 1 мільйон. Оскільки сесію ці гроші не були виділені, ми прикидаємо цей мільйон на наступний рік і вже буде 2 мільйони.
Також депутати міської ради проголосували за бюджет громади на 2020 рік. Згідно із затвердженим документом, доходи Тернопільської громади становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів міськради Михайло Ібрагімов розповів, на які сфери виділятимуть найбільше коштів та на що в 2020 році грошей не вистачатиме. В частині субвенції на сферу освіти є недофінансування, і цих коштів не вистачає у межах 19,2 мільйона. І надалі залишається основним це фінансування заробітної плати вчителям, освітянам. На цю позицію передбачено в бюджеті 1 мільярд 32 мільйона. І другим таким важливим елементом це є житлово-комунальне господарство. На ці цілі передбачено майже 600 мільйонів. Нагадаю, 18 грудня проєкт бюджету на 2020 рік обговорювали на бюджетних слуханнях. Тоді голова громадської організації, експертно-аналітична група «Акцент» Богдан Маленяк проаналізував цей проєкт. Певні, скажімо, питання, які стосуються окремих запланованих надходжень. Зокрема, надходжень від відчуження земельних ділянок, від відчуження землі, які заплановані в сумі 7,5 мільйонів гривень. На мою думку, це є дуже низький обсяг коштів, що може свідчити про дві речі. Або про те, що міська рада не буде виділяти земельні ділянки під будівництво, або ці земельні, або надходження від виділення цих земельних ділянок не будуть потрапляти в бюджет. Ми знову бачимо такі програми, які, на мою думку, є неефективні, як програма, наприклад, висвітлення діяльності влади у ЗМІ або фінансування ЗМІ. Для чого тут міський бюджет, для чого тут громадські кошти? Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становили понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 900 мільйонів гривень. У Тернополі Пушкіна одягли в костюм Йолопуки. До п'єдесталу прикріпили дощечку з ім'ям фінського різдвяного персонажа. Поруч поставили ялинку. Так, сквер на вулиці Чорновола та пам'ятник Пушкіну задекорували до новорічних свят, повідомив директор Тернопільського туристично-інформаційного центру Тарас Ковальчук. За його словами, костюм пошили з 15 метрів тканини. Використали наповнювач, щоб був об'ємним. Виготовляли костюм 2 тижні, заплатили за нього 4 тисячі гривень. Це кошти підприємців файного зимового містечка, на території якого розташований пам'ятник. Ми стараємося створити різноманітні інфоприводи, такі, щоб люди максимально поширювали їх і хотіли прийти відповідно на файне зимове містечко, приїхати і побачити щось неординарне, щось нове, щось таке, що не вкладається в класичні шаблони. І ми перед зимовим містечком ще у жовтні спланували, що з Олександра Сергійовича ми зробимо одного з зимових героїв. Спочатку думали на рахунок Діда Мороза, але потім, як він у нас трошки сепаратист, тому вирішили його не використовувати. Потім думали на рахунок Миколая, але знову ж таки могли бути різноманітні зауваження на рахунок походження самого актора в ролі Миколая. Тому ми вирішили взяти нейтрального героя, який також є зимовим персонажем, це Йолопук. Тарас Ковальчук назвав таку декорацію хайпом, туристичним підходом. Як до цього поставилися тернополяни, дивіться. Краще б був звичайний пам'ятник, бо так-то смішно виглядає якось. Не знаю, може і прикраса, але виглядає не дуже, я б сказав. Моя думка, що краще б було його не одягати. Чому? Тому що, якщо вже поставили пам'ятник, цю людину, значить, за щось треба було б пошанувати, розказати дітям, наприклад, людям молодим, за що його пошанували і за що йому поставили пам'ятник. От, я не дуже схвалюю цю, я просто взагалі не розумію мотивації. Ні, ну, трохи жорстко, якщо чесно. Навіщо таке робити? Не знаю. Цікаво, хто це зробив. Здається, що на час різдвяних свят це непогана ідея, чому б і ні. Тобто його ж, в принципі, не демонтують і нічого поганого з ним не станеться. Після різдвяних свят цей монтаж знімуть, тому я не бачу в цьому ніякої проблеми.
25 учнів обласного навчально-реабілітаційного центру відвідали музей крипту архікатедрального собору в Тернополі. Екскурсію для дітей провели священнослужителі храму. Це ініціатива Юрія Нечая, який 10 років працює вчителем в реабілітаційному центрі. Реалізовує він її у межах проєкту громадської організації «Персоналіті. Ти можеш». Сьогодні ми привезли дітей, які мають діагноз ДЦП, інші захворювання опорно-рухового апарату. Ці діти також, як і всі, хочуть пізнавати край свій, подорожувати, також хочуть відвідувати театри, хочуть відвідувати храми відомі. А так як в нас в Тернополі і підземелля відкрили, то дуже важливо, щоб наші дітки також подивилися, що в нас нового відбувається в нашому місті. Громадська організація «Персоналіті» створена у березні цього року. Один із напрямків її роботи – створення та реалізація освітніх навчальних соціальних проєктів. Про це розповіла голова цієї організації Ольга Петришина. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19:00, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!